До списків інфікованих ковідом за минулу добу потрапили ще 39 жителів Одеської області. Одеса вже стабільно серед лідерів у регіоні. Захворіли 19 людей. У Мінохорони здоров'я повідомили про одного померлого від ускладнень коронавірусом. З початку пандемії загальна кількість зросла до 3023 летальних випадків. Більш ніж 70 пацієнтів перебувають в інфекційній лікарні, з них 50 у важкому стані. Для госпіталізації у двох опорних лікарнях Одеси вільне 341 місце для пацієнтів з коронавірусом. Відзначу, минулого місяця на Одещині підтвердили два випадки штаму Дельта. Як зазначив головний санітарний лікар Одеської області, обидві жінки проходили амбулаторне лікування та станом на 9 серпня вже отримали свої негативні ПЛР-тести. Крім того, лікарі зазначили, що захворювання жінок у нашому регіоні не пов'язані з перетином державного кордону. Тобто це вторинні випадки інфікування, які сталися під час спілкування або поширились у домашніх осередках. За результатами секвенування зразків підтверджено штам SARS-CoV-2 Дельта від двох осіб на COVID-19. При підрозслідуванні встановлено, що хворі – це жінки, мешканці міст Одеса та міста Рені, за межі Одеського регіону не виїжджали та не мали контакт з хворими, які мали подорож за кордон. Перебіг захворювання був середньої важкості, симптоматикою, що відповідала гострій респіраторній вірусній інфекції, викликаної SARS-CoV-2. Лікувалися вони амбулаторно і наразі мають статус одужавших.